У цей день українці вшановують воїнів, які в різні часи обороняли і продовжують боронити нашу незалежність і територіальну цілісність. Усіх захисників України, незалежно від службового становища та статі. Здавна українські козаки вважали Богородицю своєю заступницею, а свято Покрови – найважливішим у своєму календарі. Церква Покрови Богородиці була центральною у великих козацьких поселеннях – січах. Нерідко саме 14 жовтня козаки проводили своє віче, обираючи нового кошового атамана або старшину. Так за святом 14 жовтня закріпилась ще одна назва – Козацька Покрова. А в суспільному сприйнятті його символом стали військова честь, відвага, доблесть і мужність. Саме тому свідомі українці зберігають та продовжують традиції своїх предків і тепер. Урочистий захід розпочався хвилиною мовчання. Присутні вшанували пам'ять полеглих українських воїнів. Сьогодні дійсно особливий день у нашій державі. Поряд з державним святом Дня захисника України, Покрови Пресвятої Богородиці, ми також відзначаємо свято Української повстанської армії. Захисники України від солдата до генерала, від матроса до адмірала на всіх етапах державотворення, а особливо в сучасній російсько-українській війні, довели, що вони воїни козацького роду. І їхня сила духу ніким не поборна і не здолана. І вони успадкували від своїх славних предків кращі військові традиції – давати гідну відсіч ворогу, що сьогодні демонструють на сході України. Присутні на заході поклали квіти до місця майбутнього меморіалу – загиблим на сході України воїнам. Віталій 21 рік служив у лавах Збройних сил. У свій час навчався в Одеському артилерійському училищі. З січня 2015 по травень 2016 років брав участь в антитерористичній операції. Прийшов шанувати своїх побратимів, з якими відстоював незалежність нашої країни. Багато моїх друзів загинуло, але, на жаль, вони не тут. Так, прийшов поминути. Я був мобілізований спочатку на Луганщині, Сєвєродонецьк, Новий Дар, під станицею Луганська, а потім під Маріуполь. Широкіна, Маріуполь, Водяне, Павлополь. По інвалідності на пенсії. У вас було поранення? Контузія була. Я вже з 16-го року на пенсії, тому хотів назад іти, але не беруть, кажуть, хворий. Я до 2002 року служив, потім уволився, бо скрутно взагалі було, тому що армію валили, там тільки забори білили та бордюри. А в 2015-му навіть не мобілізували, як це почалося. Спочатку якось не сприймалося це, а потім вже смотрю, щось воно не те. Пішов сам воєнкомат і все, забрали. Серед захисників України багато жінок. Вони на різних посадах та у різних видах і родах Збройних сил України також мужньо протистоять російській агресії. Прийшла почтити іменно пам'ять погибших. Хочеться не забувати наших побратимів, тому що ми разом якби воювали, були на гарячих точках, кругом були. І це не можна забути, тому що це наші брати, це наші сини, батьки, це хто там був. Це пойме реально. Вже сьомий рік поспіль, 14 жовтня, відзначають День захисника України. Вшановують пам'ять загиблих українських воїнів та вітають військових, правоохоронців, медиків, волонтерів, що присвятили своє життя захисту України.